Як відомо, в Україні до 24 квітня оголошений загальнонаціональний карантин у зв'язку з епідемією коронавірусної інфекції COVID. Всі більшість закладів, які передбачають масове перебування людей, закриті. Як бачимо, закрите і комунальне підприємство «Екопарк». В ньому утримується кілька десятків тварин. Це комунальне підприємство було відкрите, як відомо, у 2018 році. Було красиве, гарне шоу, було багато людей. Люди любувалися тваринами, відпочивали, їли морозиво, розважалися. Потім, на протязі кількох років, якось інтерес до цього підприємства згас. І в період карантину, звичайно, воно взагалі обезлюднило. Але виникає питання, чи взагалі припинилася якась діяльність на території цього підприємства. Чому це питання виникає? До редакції «Ехо» надіслали скріншот оголошення, розміщеного на OLX. Автор цього оголошення – чоловік, який називався Владиславом і вказав номер свого мобільного телефона, продає молодих дикобразів і поні. На оголошенні вказано, що одні тварини розміщені в селі Підгора Кобиляцького району, інші – в Кобиляках в екопарку. Звичайно, це нас не могло зацікавити. Тим більше, що, судячи із сторінки офіційної на Фейсбуку, директором екопарку являється чоловік, якого теж ім'я Владислав – Владислав Виноградов. На сторінці в своїй Фейсбуку він заявляє, що він є директором кобиляцького підприємства «Екопарк». Для того, щоб перевірити, хто ж продає цих тварин, екзотичних для Кобиляцького району, ми вирішили скористатися таким прийомом, який зараз називається пранк. Тобто зателефонували чоловіку, представились іншою особою і попросили розказати про те, що це за тварини і як вони продаються. І ось що з цього вийшло. Алло. Алло, здравствуйте ще раз. Да, здравствуйте. Значит, смотрите, есть у нас молодая лошадка пони. Угу. Годик ей, да? Ага. Вот. И два молодых дикобраза тоже. В прошлом году они привели потомство. У нас дикобразы один зимой, один туда попозже весной. Ага. А есть какие-то ветеринарные документы, прививки? Прививки, ветеринарные документы, ну... В принципе, по крайней мере, пока нету ничего. Mm-hmm. Если это надо, может, можно будет сделать, я не знаю. Я просто для своего директора уточняю, вот у меня вот такая вот задача стоит, поэтому интересуюсь. Какая цена на пони? 15. Ага. А на дикобразов? Дикобразы по 10. Mm-hmm. А торг уместен вообще? Ну, я думаю, в любом случае немножко подвинемся. Угу, хорошо. То есть мы можем приехать и забрать, да, их в случае оплаты? Да, конечно, конечно. А какой способ оплаты? Ну, я не знаю, как вас устроит. Я думаю, лучше было бы, наверное, за наличные. Угу, то есть на месте по факту, да? Ну да, посмотрели, пожалуйста, вас устроит там. А это ваши личные Нет. звери или, ну, чьи они? Угу. Ваши животные, да? Да, да, да. Угу. А еще какие-то есть животные экзотические, возможно? Или только... Что вас интересует? Смотрите, обезьянки или там какие-то попугаи. Нет. Просто я соберу список, покажу шефу, и он уже там определится. Просто если у вас есть, то мы бы приехали и забрали бы сразу всех животных. Ну, не всех, а какие там нужны. Нет, обезьяны не продаются, попугаи, в принципе, тоже, так что это то, что у нас есть потомство. Угу. То есть вот это только пони и дикобразы, да? Ну, пока да. А, то есть в будущем, возможно, еще какие-то животные, да, могут? Ну, я думаю, да, можно будет сотрудничать как-то, я не знаю, как вам там удобно будет. Приедете, посмотрите. Хорошо, тогда я передам эту информацию своему шефу, и как только он даст добро и
мы сразу с вами свяжемся, обязательно. Хорошо. Спасибо вам за информацию. До свидания. До свидания. От така цікава розмова вийшла. Як бачите, чоловік на ім'я Владислав, який, ймовірно, продає тварин із екопарку, який є комунальною власністю, отже, і тварини є комунальною власністю, готовий продати їх за готівку і навіть поторгуватися. Ну, я не знаю, ну це так, завтра ми можемо дізнатися, що комунальну техніку із водоканалу «Плюс» теж продали за готівку і добре поторгувалися. Ну, одразу після того, як ми зробили дзвінок пранкера нашого, із оголошення зникло згадування про екопарк. Ну, але це нічого не значить, можливо, просто злякалися, інстинкт самозбереження спрацював. Маленьке уточнення. Ну, якщо робити все по закону, а не так, як робиться в Кобеляках, то, напевно, потрібно скликати сесію або хоча б засідання виконкому, прийняти відповідне рішення, оприлюднити його, а потім уже продавати комунальне майно. А інакше це, ну, як крадіжкою не назвеш. Ну, і я думаю, що може скластись така ситуація, що коли закінчиться цей карантин, то в цьому закладі вже не залишиться ні погні, ні дикобразів, ні мавп. А хто їх рахував? Їм навіть щеплення не робили. Ну, така печальна історія з карантином.